не витримав варварства. Черговий вояк так званої ЛНР добровільно здався українській стороні. Вестерн на Одещині. Поліція застрелила дебошира, який тероризував село. Енергетичний безлад. У ЄС оновили рекорд ціни на газ. У Британії триває дефіцит автопального. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня у студії Олексій Фадєєв. Один український армієць загинув сьогодні на фронті внаслідок ворожого обстрілу. Про це повідомили у штабі ООС. Від початку доби окупаційні війська 4 рази атакували підрозділи Збройних сил України. Поблизу Кам'янки противник задіяв міномети та артилерію 122-го калібру. Біля Новотошківського та Попасної незаконні збройні формування прицільно обстріляли позиції наших захисників із гранатометів та зі стрілецької зброї. Представник незаконних збройних формувань, так званої ЛНР, здався у полон українським військовикам. До армійців прийшов 23-річний хлопець, сказав, що втік від сепаратистів. Варто зазначити, що останнім часом такі випадки стають дедалі частішими. Українське законодавство передбачає для осіб, які не вчиняли військових злочинів, пом'якшення покарання. Про те, як зустріли перебіжчика на наших позиціях та подробиці його історії у матеріалі Руслана Смещука. Побиті хати, понівечена осколками сільгосптехніка – це передові позиції в районі Попасної на Луганщині. Навкруги вирви та залишки ворожих снарядів. Трохи участились стрілковою зброєю. От. Є що і крупнокаліберними. От. Ну, це сьогодні ПТУР прилетів. На ГЕСи накривають. От. З перекрута б'ють. 82-ми можуть. ПТУР – це протитанковий комплекс. Зброя потужна і недешева. На цій ділянці такі комплекси проти армійців окупанти застосовують вже неодноразово. Намагаються кумулятивними ракетами знищити бліндажі та вогневі точки. Це осколок ПТУРа протитанкового управляємого комплексу. Сьогодні близько 9 ранку прилетів в сусідній район наших сусідніх позицій. Ось таке буває буквально через день. Кожного вечора і під ранок загостряється обстановка. Саме на ці позиції серед білого дня прийшов добровільно здаватися один із бойовиків. Микола – один із тих, хто зустрічав неочікуваного гостя. Мій товариш по службі пішов подивитися, що робиться навколо. Почув характерний звук, що хтось йшов. Щось типу того. Мені каже, йдемо, вийдемо далі. Бо каже, ще що замітив, що передвигається якесь тіло. Людське. Тілом виявився ворожий перебіжчик. Армійський секрет дочекався, коли той підійде ближче і затримав візитера. Той не проявляв агресії, слухняно виконував накази. Взяли на мушку. Стій, хто йде? Він підняв руки доверху. Ми йому сказали, ляж на землю. Він ліг на землю. Спитали, хто він. Він сказав, що він з цієї сторони. Ми його обезброїли. Зв'язали руки, зв'язали очі. Далі зробили доповідь командиру. Виявилося, що перебіжчик – 23-річний місцевий житель під впливом власного батька та ворожої пропаганди, що у 18 пішов до лав сепаратистів і 5 років воював за так звану ЛНР. У бандформуваннях служив механіком, водієм бронемашини. За даними слідства, підозрюваний брав активну участь з 2016 року до тепер у 6-му окремому мотострілецькому казачому полку імені Платова, ніс службу на бойових позиціях уздовж лінії зіткнення, а також спостерігав за переміщенням військовослужбовців. Але не витримавши знущань своїх командирів і поплічників, вирішив здатися українському правосуддю. Зараз із затриманим працюють слідчі СБУ та військової прокуратури. Йому загрожує до 8 років в'язниці. Але у випадку добровольної здачі за умов співпраці зі слідством, та якщо буде доведено, що він не вчиняв військових злочинів, українське судочинство може його помилувати. Такі прецеденти вже були. З Луганщини Руслан Смещук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Новини телеканал Інтер. Стрілянина сьогодні лунала на Одещині. У поліцію надійшов виклик з одного з селищ, мовляв, на вулиці стріляють.
Патрульні прибули на місце і з'ясували, що з обрізу мисливської рушниці гатить місцевий житель. Спочатку дебошира намагалися умовити здатись. Однак той відкрив вогонь у бік поліцейський, він пошкодив службову автівку і тоді вломився до чужого будинку, погрозами вигнав господарів, а після того вийшов на вулицю з обрізом та гранатою та попрямував до будинку, де мешкає жінка з дітьми. Щоб захистити людей, поліцейським довелося застрелити зловмисника. І за попередніми даними, від дій правопорушника ніхто не постраждав. На Прикарпатті нагородили юних героїв-рятівників. Двоє братів-школярів із села Братківці серед ночі першими помітили пожежу в сусідньому будинку. Хлопці не розгубилися і одразу забили на сполох. Покликали на допомогу односельців і разом із дорослими боролися з вогнем. Завдяки цьому їхній сусід залишився живий. З юними сміливцями спілкувалася Жанна Дучак. Ніяковіючи, 13-річний Володимир та 11-річний Богдан приймають вітання та подарунки від рятувальників. Хлопці – рідні брати, а віднедавна ще справжні герої в своєму селі. Та приймав Богдан. Пожежу в сусідів хлопці помітили випадково. Розповідають, серед ночі прокинулися попити води і у вікно побачили спалахи вогню в будинку навпроти. Тож кинулися будити дорослих та односельців. Ми перші подумали, що то лампочка, а потім придивилися добре, то вниз, то вверх. І ми пішли закрикли бабу. Наш вчора вчитель каже, що треба першим ділом повідомляти дорослим про пожежу. Поки мама і бабуся скликали сусідів та телефонували пожежникам, хлопці взялися за відра з водою і побігли до палаючого будинку. Качали воду, носили, давали Миколаївичу, а Миколаївич заливав воду, всередину воду. Микола Ярославович – один із сусідів і вчитель фізкультури в сільській школі. Хлопців добре знає. Кажуть, і справді проявили неабияку відвагу, не злякалися вогню. Я прийшов, бачу, хлопці бігають з відрами. Ми обійшли, побачили, що хата ціла в диму, там аж третя кімната. І туди не можна було підійти. Тоді ми вибили вікно ззаді, і хлопці носили мені воду, а я з драбини заливав всередину водою. Такі діти – це рідкість, така, рідко такі діти попадаються. Селяни вивели із палаючого будинку господаря ще до приїзду пожежників. Власник хати Василь відбувся лише переляком. У чоловіка жодного опіка, а в хаті вигоріла лише одна кімната. Хоча наслідки могли бути набагато гірші, кажуть рятувальники. Якщо б ці діти не побачили цю пожежу на ранній стадії, так як квартира чи кімната вигорає дуже швидко, вогонь поширюється дуже швидко, то площа пожежі на момент прибуття пожежно-рятувальних підрозділів була б набагато більша. Могло закінчитись летально для власника саме господарської, для власника житлового будинку. Добре, що не пішло далі, бо то таке, що то був вітер, і що зразу кинулося це. Але пожежники приїхали і вже догасили там. Причину пожежі вже встановили. Чоловік курив у ліжку і заснув із цигаркою. Дякую хлопцям, що вони позвали на допомогу і що врятували мені життя. Хата байка, добре, що мені життя врятували. А я не можу ходити, я не можу був вийти. Як я вповз згався від робов від того диму. Себе героями хлопці не вважають. Кажуть, діяли, як підказувало серце, і як їх навчили у школі. Бути рятувальниками сподобалось, а молодший Богдан запевняє, що вже визначився із майбутньою професією. Жанна Дучак, Зноя Автонас, новини телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Троє українців загинули у ДТП у Польщі. Троща сталася напередодні пізно ввечері поблизу населеного пункту Жгув. Ще одна українка перебуває в лікарні. За попередніми даними, водій автомобіля БМВ, який подорожували українці у напрямку Катовиці, не впорався з кермуванням. Автівка на великій швидкості зіткнулася з електроопорою. В Афганістані залишаються українські громадяни, які хочуть евакуюватися, заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Безпосередньої загрози для їхнього життя немає. МЗС тримає з ними зв'язок і вже веде перемовини про наступний евакуаційний рейс. Його, як і попередні, здійснить Головне управління розвідки. У вересні українським спецпризначенцям удалося вивезти з Кабула близько сотні громадян України та інших держав. Останню евакуацію здійснювало Головне управління розвідки Міністерства оборони, Міністерство закордонних справ допомагало їм, чим могло в цій ситуації.
Важка була евакуація, скажу вам чесно, важка з огляду на ситуацію на місці, необхідність досягнення домовленостей з новою афганською владою для того, щоб літак міг приземлитися, щоб люди могли потрапити на літак і щоб літак міг вилетіти. Біженці з Афганістану знайшли прихисток і в Україні. Благодійні організації забезпечують їх усім необхідним, аби люди могли повернутися до повноцінного життя за межами рідного краю. То як саме потрапили громадяни Афганістану в далеку і чужу для них Україну та як їм живеться у нас, розкаже Оксана Тупальська. Представники 5 родин біженців із Афганістану знайшли тимчасовий притулок на Житомирщині в Україні. Їхні обличчя показувати заборонено задля їхньої власної безпеки, проте їхні історії вражають. 18 викладачів та студентів, які втекли від жахітливого режиму, тимчасово прихистили в Україні. Усіх запросили на роботу та навчання до італійських вишів. Проте, перш ніж дістатися ЄС, їм необхідно оформити документи та пройти реабілітацію. Допомагає їм доброчинний фонд «Caritas Spes Україна». Ми перебували у небезпеці, тому змушені були залишити свою рідну землю. Життя, можливості та навіть наші погляди були атаковані Талібаном. В Афганістані стало дуже складно жити, немає ні освіти, ні розвитку, ні прогресу в економіці. І для нас, людей, що здобули освіту в школах та університетах, це стало катастрофою. Ми тимчасово потрапили з Афганістану до України, і тут нам дуже затишно та комфортно, тож ми щасливі, ми перебуваємо у безпеці. Однією групою біженців, які прилетіли до Борисполя, опікуються дипломати Канади, іншою – українці. Афганці кажуть, що на литовищі дітей доводилося замотувати у фольгу та якомога швидше нести до автобуса, щоб ті не змерзли. Адже все, що змогли вивезти – це наплічники з документами та дипломи і трохи одягу. Ми привезли приблизно близько 65 кілограмів одягу. Там різні, там здебільшого це зимові речі, тому що ми бачимо, що погодні умови зараз такі, що вже така осінь. І для людей, які були евакуйовані з Афганістану, фактично в футболках без жодних теплих речей. Біженцям зробили ПЛР-тести, одному з дітлахів надали медичну допомогу. Зараз для афганців влаштували заняття із італійської мови. Я дуже відчуваю, що ми одна сім'я, що немає ту християнина, немає мусульмана, але ми всі разом намагаємося допомогти один одному. Папа Франциск постійно говорить про те, щоб ми не боялися приймати людей, які опинилися в біді. Загалом і наша країна є в біді, тому що ми знаємо, що таке війна, досвідчуємо її. Після того, як афганських науковців та студентів відправлять до Італії, українські благодійники допомагатимуть новим групам біженців. Тому вивчають перший досвід та радяться із іноземними колегами, аби бути готовими до нової місії. Оксана Тупальська, Олексій Шматов, Василь Миновчуков. Новини телеканал Інтер. А от у Сполучених Штатах довкола евакуації розгорівся скандал після того, як Міністерство внутрішньої безпеки країни заборонило посадку рейсу з Афганістану. Причому більшість пасажирів на борту судна були американські громадяни та тримачі зелених карт. Чому вибратися з Афганістану, контроль над яким перебрали таліби, стає дедалі складнішим? І чого бояться у Вашингтоні? Усе розкаже Дмитро Онопченко. Евакуація з Афганістану була панічною і, як виявилося зараз, під час конгресових слухань, абсолютно непідготовленою. Станом на сьогодні Збройні сили США вже забрали 124 тисячі людей і своїх громадян, і афганців, яких розмістили на військових базах в різних штатах країни. Але тим, хто не вибрався і досі, зробити це із кожним днем складніше. Приватні структури орендують для цього чартери, і саме навколо такого евакуаційного рейсу зараз гучний скандал. Міністерство внутрішньої безпеки країни відмовилося прийняти лайнер з Кабула, на борту якого понад 100 людей і 59 з них діти. Начебто проблем не мало бути. Перевізники запевняють, всі пасажири американські громадяни або власники грін-карт. З Кабулу ще вилетіти змогли, зробили технічну посадку в Абу-Дабі, а далі внутрішня безпека США розпорядилася лайнер притримати. Спочатку їм дали дозвіл на приліт до Нью-Йорка, ну а потім документ відкликали. І в американських ЗМІ зараз просто шквал публікацій. Організатори авіарейсу роздають інтерв'ю, закликають пожаліти пасажирів, які застрягли на півдорозі, особливо дітей. Їх і дійсно шкода, якби не одна обставина. Агентство Reuters з'ясувало причину. Спецслужби США перевіряють список пасажирів перед тим, як пропустити літак на територію Америки. Чиновники повідомили Reutersу, безпекові протоколи вимагають, аби перевірили всіх без винятку пасажирів. І за цими словами,
побоювання, що під виглядом біженців в країну проникнуть терористи або агенти радикальних ісламських рухів. І що діти у переліку пасажирів і цього, і іншого рейсів цілком можуть виявитися молодиками, які занизили свій вік і поголилися, аби виглядати неповнолітніми. Саме евакуація, коли всі в паніці, коли через складні ситуації перші рейси практично не перевіряли, могла дати можливість просклизнути до США і легалізуватися тут. Людям, які зовсім на порятунку просять, такі підозри вже є і у політиків, і у спецслужб, але їм спочатку було не до цього. Тепер кожен новий евакуаційний рейс перевіряється ретельніше і притримують його на півдорозі, навіть попри резонанс у ЗМІ. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Рамин. Ідемо далі. Україна опинилася у трійці лідерів Європи за добовою смертністю від коронавірусу. Минулої доби у нашій країні від ускладнень COVID померли 194 пацієнти. Зафіксовано майже 12 тисяч нових випадків заражень, одужали близько 4 тисяч людей. І найбільше інфікувань на Харківщині – це понад 1000, а ще на Львівщині та Дніпропетровщині. Відмова від шкільного навчання на користь домашнього. В умовах пандемії, за даними Міносвіти, щонайменше 45 тисяч учнів опановують програму із батьками та репетиторами. Які переваги має така форма навчання і чи є вона реальним шансом мінімізувати вплив пандемії на якість освіти для цілого покоління? Про це далі. Ready. Three, two, one. 16-річна Уляна слухає лекції з фізики, які читають американські педагоги. Більшість предметів опановує вдома, за десятки кілометрів від школи. До навчального закладу приходить двічі на рік, щоб скласти іспити. От якусь тему, якщо вона мені дійсно цікава, я не можу її от швидко пройти, написати контрольно і вчити щось далі. А я можу зупинитися і подивитися на неї з різних боків. Про вітер, світло, темряву та земне тяжіння придумала казки з ілюстраціями та видала власну книжку. Тепер за цим посібником навчаються інші учні. Вирішила написати казку про дівчинку Софійку, яка хоче втекти у космос. Тема гравітації, яка взагалі вивчається у фізиці у старших класах. Але при тому дітям цікаво знати, чому вони взагалі тримаються на землі, чому щось падає. Коли в шостому класі Уляна не хотіла вчити історію, батьки їй це дозволили, згадує мама дівчинки. А за кілька років дитина захопилась онлайн-лекцією та наздогнала пропущене. Коли Уляна керується не графіком, а бажанням, у неї все виходить ліпше. У різних людей по-різному. Хтось може стати вчителем для своєї дитини, хтось може стати т'ютером, тобто вести, направляти, але не вчити. Один-два репетитори були. Наприклад, іноземна мова, яку я не можу допомогти, я не знаю на тому рівні, на якому хочу, щоб знали діти. І далі було те, що їм цікаво. Охоче на навчання з дому переходять діти, які їздять на творчі чи спортивні змагання та не встигають на уроки. А ще у селах, де до школи добиратися далеко. Вимога до таких учнів лише одна – опанувати шкільну програму, бодай, на середньому рівні. Двійошникам наступного року вчитися вдома не дозволять. Батькам важливо оцінити власні можливості, власну спроможність організувати дитині навчання за межами закладу освіти. Чи може вона навчатися самостійно? Діти, які навчаються вдома, автоматично потрапляють в коло уваги соціальних служб, бо іноді батьки забирають дитину зі школи, бо самим так зручніше. У Міносвіти називають це серйозним зловживанням, адже основною умовою переходу на експериментальну форму навчання має бути бажання учня. Оксана Тупайська, Кирило Воронко, Павло Лисенко, Максим Чеблін. Новини телеканалу Інтер. Ціна газу у Європі встановила новий рекорд – 1100 доларів за 1000 кубометрів. Ф'ючерси на листопад на газовому хабі у Нідерландах сьогодні укладали за цією ціною. Ну і зростання пов'язане з низькими запасами газу у європейських сховищах і зі скороченням поставок із Росії. Нагадаю, Сполучені Штати відкрито звинувачують Кремль у навмисному недопостачанні газу до ЄС із метою якомога швидшого введення в експлуатацію Північного потоку 2. Паливна криза частково паралізувала життя у Великій Британії. Черги на заправках не зменшуються, автівки провокують затори на дорогах, а багатьом банально не вистачає бензину. Серед них навіть працівники машин швидкої допомоги. На власному досвіді відчула ситуацію Світлана Чернецька.
Черга на цій автозаправці утворилася ще о 4-й ранку. Щойно завезли пальне. І тепер розтягнулася на кілька кілометрів. Сусідні АЗС взагалі не працюють. Бензоколонки порожні. Це вже третій день, як я сюди приїжджаю з надією заправитися. І якщо минулі рази бачив довжелезні черги і розвертався, то тепер мушу чекати, бо пальне вже майже на нулі. Мушу заповнити бак сьогодні. Години очікування і ще невідомо, чи вистачить пального усім. Ми їдемо до пацієнта, який скаржиться на невимовний біль. У нас немає часу чекати годинами на заправці. Особливо важко доводиться соціальним працівникам, як Лінці. Вона доглядає за смертельно хворими, які хочуть дожити свій вік не в лікарні, а вдома. У мене ця ситуація викликає паніку, бо я думаю про пацієнта, про їхню сім'ю, яка у відчаї і потребує моєї допомоги. Для нас дуже важливо швидко приїхати на виклик, а для цього необхідне пальне в автівці. Паливна криза розгорілася в Британії минулого тижня, коли почалися тимчасові закриття АЗС через брак водіїв бензовозів. Це одразу спровокувало паніку серед населення. Хоча насправді палива в країні вистачає, і якби люди не запасалися на потім, це були б радше невеликі незручності, аніж масштабна криза. Ситуація потрохи стабілізується. Люди зрозуміли, що це минеться, і почали поводитися відповідально. Тож ми зараз робимо усе можливе, щоб забезпечити необхідну кількість водіїв вантажівок. Наразі в країні не вистачає понад сотні тисяч далекобійників. Ситуація загострилася після Брекзиту, коли багато європейців виїхали з Британії через зміну умов праці та проживання. Уряд вже готує солдатів для допомоги з постачанням бензину. Вони проходять пришвидшений курс з безпеки водіння вантажівок з хімічними речовинами. Також планується видача 5 тисяч тимчасових віз іноземним далекобійникам. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». Справу без терміну давності розглядає суд німецького міста Іцего. На лаві підсудних 96-річна колишня секретарка концтабору Штутгоф. Точніше, вона могла би бути на лаві підсудних, але жінка зникла просто перед самим початком слухань. Суд видав ордер на її розшук та арешт. Підсудні інкримінують співучасть в убивстві понад 11 тисяч в'язнів концтабору на території окупованої Польщі. До 80-ї річниці трагедії Бабиного Яру у столиці, у Києві, заклали перший камінь спотикання. Загалом по всьому місту таких буде 80. Ці камені – це нагадування про киян, які в роки окупації постраждали від гітлерівців. Більше у сюжеті Лариси Золотарюк. Такі камені можна зустріти у багатьох містах світу. Це невеликі бетонні кубки 10 на 10 сантиметрів. Їх встановлюють на тротуарі перед будівлею, в якій жила чи працювала людина, яку переслідували нацисти. На верхньому боці – латунна табличка, на якій ім'я та інформація про цих людей. Камінь – це ж те, що ніколи не зникає. Наприклад, у єврейській традиції, коли на цвинтар приходять, в християнській традиції квіти приносять. А за єврейською традицією камінці кладуть. Тому що камінь – це ще й в старому заповіті про це написано. Це така вічність, це незабуття тієї людини. Проєкт започаткували 96-го року у німецькому Кройцбергу. Від того часу встановили 75 тисяч меморіальних каменів по всьому світу, зокрема в Рівному та Переяславі-Хмельницькому. У Києві їх передбачено 80. Перший присвячений пам'яті Людмили Ткач. Зараз ми знаходимося на Фролівській 3. Власне, це місце, де певний час жила Людмила Ткач. Людмила Ткач є однією із 29 осіб, про котрих відомо, що вони пережили трагедію Бабиного Яру, що вони вижили в час розстрілів та змогли вибратися. Цей проєкт ініціювало посольство Німеччини в Україні, а втілив в життя Український центр вивчення історії Голокосту. До пошукової роботи залучили вчителів історії та їхніх учнів. Залучили всі заклади майже всі заклади позашкільної освіти, гуртки для пошуку героїв цього проєкту. І те, з яким ентузіазмом і відповідальністю наші юнакияни взялись за роботу, свідчить про необияку обізнаність і розуміння суті цієї трагедії. І це важливо саме для нашого молодого покоління. Ми працюємо над цим далі. Загалом у світі камені спотикання закладають в пам'ять про жертв Голокосту, євреїв та ромів, пацієнтів, які обрали евтаназію, та жертв політичних і релігійних репресій. Лариса Золотарюк, Василь Дендін. Новини. Телеканал «Інтер».
На цьому випуск завершено. Мої колеги вже готують випуск подробиць. Він вийде в ефірі, як завжди, о 20:00. Ми з вами побачимося завтра. Пам'ятайте, і на все добре.